Згоріли і гроші. Кіберполіція викрала транснаціональне злочинне угруповання у нанесенні іноземним компаніям збитків на десятки мільйонів доларів. Фігуранти, у тому числі із Запорізької області, здійснили атаки на понад півсотні компаній в країнах Європи та Америки. Припинити злочинну діяльність групи вдалося в ході міжнародної поліцейської операції. Кримінальне правопорушення викрили співробітники департаменту кіберполіції із залученням колег із Франції, США, Нідерландів і Норвегії. Зловмисниками здійснювали атаку вірусом-вимагачем на компанії у країнах Європи та Америки. За відновлення доступу до закриптованих даних вимагали викуп у криптовалюті. Фігуранти отримували контроль над комп'ютерними системами компаній, використовуючи їхні вразливості. До складу угруповання входило 11 осіб, двоє з них здійснювали безпосереднє розповсюдження шкідливого забезпечення, частина підтримували роботу серверів та допомагали виводити гроші. Збитки, завдані потерпілим, сягають 120 мільйонів доларів. Серед них компанії Франції, Норвегії, Німеччини, Швейцарії, Нідерландів, Великобританії та США. Проведено 28 обшуків на території 6 областей України, у тому числі Запорізької, а також у Швейцарії. Вилучено комп'ютерну техніку, жорсткі диски, мобільні телефони, банківські картки, автівки. Відкрито кримінальне провадження за статтею 361, статтею 189 та 209 Кримінального кодексу України. Фігурантам може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.